Біскуп Віталій Скоморовський попровадив молитви за ранних жовтнежі і працівників медичних в санктуарію Матки Божої Уздоровіння Хорих в Тартакові. 6 липця молитвою ушановано архідіцезіальний день молитви за хорих і працівників служби здоров'я архідіцезії Львовській. В першу суботу липця до Тартакова прибули пілігримі з околиць Львова, Червонограду, Злочова і навіть з Польщі. Враз з біскупом Віталієм Скоморовським і біскупом Едвардом Кавом вірні молилися у здоров'янні всіх ранних і хорих військових і цивілів, а також за медиків, зважча тих, хто рятують життя на фронті. В тим року серед пілігримів були представники парафії Лукавця зі своїм пробощем. Власне в Лукавцю, коло Любачова, знайдується оригінал ікони Матки Божої Уздоровіння Хорих, яка вчесній була в Тартакові і була оцалена перед переслідуваннями зі сторони влад совєтських. По Казаню біскупі уділили сакраменту намащення хорих. Учасниці архідіцезіального дня молитв за хорих вручили додому з водою і вінем, посвяченим в поближу цудовної ікони Матки Божої Уздоровіння Хорих, згодні зі старожитною традицією санктуаріум в Тартакові. Милосердний Боже, прийди з допомогою нашій немочі. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. Брати і сестри, молитвою віри смиренно благаємо Господа за наших хворих братів і сестер та закликаємо: вислухай нас, Господи. Нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа і визволено від гріхів, нехай тебе спасе і милостиво підійме. Амінь. Своє найласкавіше милосердя, нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа, амінь, і визволено від гріхів, нехай тебе спасе та милостиво підійме. Котре за вас буде видане. Що єси на небеса? Тільки як милостива мати, зцілителька хворих та пристановище для грішників, приймеш мене під свою святу опіку сьогодні –